На Тернопільщині запрацювали три автоматичні комплекси зважування в Русі. Це один із них на дорозі міжнародного значення М-19 поблизу Чорткова. Ще два встановили на дорогах М-30 поблизу Бережан і Н-18 біля села Комарівка. Це найбільш завантажені траси, розповів начальник служби автомобільних доріг в області Микола Довгошия. Після отримання інформації комплекс автоматично здійснює зважування транспортного засобу, визначення габаритних розмірів, навантаження на кожну віз автомобіля, а також безпосередньо на кожну сторону по розміщенні колеса. Інформація узагальнюється та відправляється на відповідний орган для накладення електронного підпису та винесення постанови. Після чого безпосередньо власники транспортних засобів отримують постанови із встановленими штрафами. Комплекс складається із датчиків на асфальті, лазера, який вимірює габарити вантажівки, та камер, які фіксують номерні знаки автомобілів. Ваги розміщені на всій ширині дороги, каже Микола Довгошия, тому об'їхати їх неможливо. Працює система цілодобово. За 20 днів роботи в області ваги зафіксували порушень на 10 мільйонів гривень, каже чоловік. Загальна кількість автомобілів, яка проїхала вантажних автомобілів масою від 12 тонн, складає понад 10 тисяч автомобілів. Цих автомобілів близько 11% потенційно встановлене порушення. За словами Миколи Довгошиї, маса транспортного засобу на дорогах загального користування не повинна перевищувати 40 тонн. Штраф за порушення від 8,5 до 51 тисячі гривень. Загалом в Україні встановили 101 такий комплекс. Одна конструкція коштує приблизно 15 мільйонів гривень, каже Микола Довгошия. За словами заступника начальника обласної військової адміністрації Ігоря Гайдука, вагові комплекси встановили, щоб запобігти руйнуванню доріг. Зокрема, цю дорогу, каже, зробили рік тому. Незважаючи на сьогоднішню погоду, рахується жаркий період, і ми підходимо до збирання врожаїв. Відповідно, видано розпорядження голови військової адміністрації, і ми попередили всіх сільськогосподарські підприємства, перевізників і також інших суб'єктів підприємницької діяльності, які займаються перевезеннями, щодо недопущення перевищення навантаження на одну віз в зв'язку з руйнуванням дороги. Нагадаю, раніше вантажівки зважували лише на спецмайданчиках. Для цього водію потрібно було зупинитися та заїхати на вагу. Соломія Струз, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина.